Минулої доби ворог завдавав ракетних ударів по Харкову та продовжував терор мирного населення, прилеглих до лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією територій Чугуївського, Харківського та Куп'янського районів. З мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілювалися райони населених пунктів Вовчанські хутори, Волохівка, Гатище, Красне, Огірцеве, Стареця, Стрелеча та Хатнє. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями госпіталізовано двоє людей – 28-річна жінка в Чугуївському районі та 57-річний чоловік в Куп'янському. На звільненій території області триває розмінування. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 709 вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення ворог намагався йти в наступ в районі населених пунктів Огірцеве Чугуївського району та Дворічна Куп'янського. Під вогнем наших захисників окупанти відступили з втратами.